на Рівненщині відбулася подія, котра привернула увагу рівненських і тернопільських журналістів. Однак насправді її суспільне значення набагато ширше, бо вона стосується сфери спілкування преси з владою і людьми. Щойно на круглому столі за участю голови комісії журналістської етики Володимира Мостового та членів комісії Тараса Кузьмова і нашого земляка Сергія Штурхецького журналісти обговорювали проект нового етичного кодексу журналіста. Чому це важливо для всіх громадян і які саме новели пропонують ввести до кодексу наші колеги? Про це у розмові з нашим гостем, головою комісії журналістської етики Володимиром Мостовим. Отож, вам слово, але для початку я хочу запитати, існують все ж таки два кодекси журналістської етики. Звісно, це не зовсім нормальна ситуація, і я думаю, що логічно, що вирішили зробити один. Як так сталося? Ну, саме тому, що це явно нелогічно, саме тому і було вирішено створити спільний кодекс. Взагалі, до цього ми йшли не один рік. От, я не скажу, щоб тут заважали якісь амбіції, скажімо, Національної спілки журналістів і комісії, чий кодекс переважить там, чи що. От, але, зрештою, зрозуміли необхідність прийняття спільного такого кодексу. Кодексів два, але робоча група складалася з представників трьох громадських організацій – Комісії журналістської етики, Національної спілки журналістів і Національної незалежної медіапрофспілки. От. І якщо, скажімо, члени незалежної медіапрофспілки при вступі обов'язково мали підписати кодекс, етичний кодекс українського журналіста, тобто кодекс комісії, то члени НСЖУ мали свій кодекс. Нелогічно це було ще й тому, що більшість підписантів нашого кодексу, вони були членами національної спілки. І так виходило, що у журналіста два кодекси. От. А зрештою зважили, що краще в одному кодексі, що краще в іншому. От. І звели все це в єдиний документ, який підготувала робоча група, і незабаром ми будемо приймати його на з'їзді підписантів всеукраїнського, а НСЖУ прийматиме цей кодекс на пленумі. Володимире Павловичу, я так думаю, що пов'язано це, ну, не нововведення, то це узгодження, із тим, що нарешті треба нашим журналістам українським отримати єдину прес-карту, таку, як і в Європі мають. І це пов'язано також із тим, що в журналістиці і багато людей, які не дотримуються цих норм, і врегулювати це дуже складно, якщо людина має якесь редакційне посвідчення. Так, звичайно. Власне, це є прийняття спільного кодексу, це є перший крок до введення спільної прес-карти. От. І прес-карта має бути саме тим документом, який даватиме право журналісту займатися професійно своєю діяльністю. Ну і, власне, так у багатьох країнах, особливо Європи, так і чинять. Тобто у журналістів немає редакційних посвідчень, є візитівки. От. А єдине, що їм дає право професійно займатися журналістикою, це прес-карта журналіста. Нині є прес-карта Національної спілки журналістів, є прес-карта Незалежної медіапрофспілки. От. Гіпотетично може виникати така ситуація, що якщо НСЖУ забирає прес-карту, то переходять до НМПУ, до їх прес-карти, і навпаки. От. Зрештою, спільний такий намір мають усі корпоративні організації, от. Але треба буде, крім прийняття спільного кодексу, ще вирішити цілу низку юридичних проблем.
залагодити. І я не сумніваюся, що зрештою така прес-карта буде введена. На жаль, в нашій країні нерідко трапляється ситуація, коли саме журналіста потрібно захищати. Але от цікава ситуація. Зараз дуже багато або погрожують судами, або подають в суд на журналіста, не розібравшись до кінця в причинах, чому не сподобався той чи інший матеріал. І от до вас звертаються, мабуть, теж громадяни, обурені діями журналістів, але здебільшого вони звертаються до суду. От як зробити так, щоб важелем впливу спочатку була та ж сама комісія, наприклад? Власне, комісія була створена як незалежний орган саморегулювання журналістів. Тобто не доводити справу до суду чи до втручання держави. Регламентації роботи журналістів. Наш цех має працювати за своїми правилами, але чітко їх дотримуватися. Це є журналістські стандарти і це є вимоги етичного кодексу. І коли цим нехтують, то тоді такі дивні речі відбуваються. Скажімо, я вже не пам'ятаю скільки, але років, мабуть, 10, не менше тому, комісія розглядала питання про скаргу на один з центральних телеканалів українських, який проводив чемпіонат України зі стриптизу. Ну, проводите собі, то проводьте. Там після 23-ї години не забороняється подібні, значить, там еротичні, це ж не порнографія, а еротика, матеріали давати. Але вони протягом дня прокручували рекламні ролики цього чемпіонату от, з досить такими епатажними, значить, кадрами. От, і це могли бачити діти. От. І комісія прийняла, значить, звернення до керівництва каналу з вимогою припинити транслювання цих роликів. От. Однак вони продовжили. До чого це призвело? Це призвело до прийняття Верховною Радою закону про захист суспільної моралі. А на підставі цього закону було створено Національну експертну комісію із захисту суспільної моралі. Ну, таких органів я знаю, може 4-5 у світі є. От. Врешті світу вважається, що журналістське середовище саме має виробити норми і свято їх дотриматися. От. Створення комісії тієї, деякі її рішення – це є цензура чистої води. Якщо говорити про допомогу журналістам, вона повинна і правова, і якась етична, мабуть, теж. От є у вас медіа-юристи, які би допомагали журналістам працювати? Звичайно. Існує асоціація медіаправників, який очолює Тетяна Котюжинська. Вона ж, до речі, і є головним юрисконсультом Національної спілки журналістів і членом комісії журналістської етики. От, і ця організація дуже активно захищає журналістів і в судах, і дає консультації при проведенні там журналістських розслідувань, при підготовці якихось проблемних матеріалів і так далі. От. Тобто це є. Тут річ у тім, що не треба доводити справу до того, щоб держава втручалася і регламентувала діяльність журналістів. От. Це, от кажуть, а що ви можете? Які у вас існують, значить, міри там покарання і так далі? У нас існує дружнє попередження. Це в основному стосується помилок молодих, початкуючих журналістів.
Або ж, якщо це навіть і досвідчений журналіст, але зробив ну, таку помилку не занадто серйозно. Є громадський осуд. От. Це взагалі такий захист, це має на меті зробити тих наших колег, які вдаються до неправедних методів збору інформації, підготовки тексту і подання його аудиторії, от, такими, щоб їм колеги не подавали руки. От. Мені здається, що це навіть має бути ефективнішим, ніж навіть рішення суду. Бо рішення виконав і на тому можеш продовжувати в тому ж дусі. А от переді мною зараз обговорювальний проект спільного нового кодексу журналістської етики. І отут буквально другим пунктом так. Служіння інтересам влади чи засновників, а не суспільства, є порушенням етики журналіста. Так? А от ну, уявімо ситуацію, нерідко влада нагороджує журналістів грамотою. Ось чому що робити? Тільки це грамотою? Чи... І заслуженого журналіста дають, так. І ордени дають. От наскільки це нормально, як це, якщо порівнювати з іншими країнами, у нас відбувається? Ви знаєте, я взагалі я противник звання заслужений журналіст. От. Чому? Тому що, а чому немає заслуженого філософа, заслуженого історика, заслуженого письменника? А є артист. От. Артисти є. Цим компенсуються мізерні їх зарплати, розумієте? От. Заслужений артист, народний артист, воно дає якісь, знаєте, там пільги, щось до пенсії додасть і так далі. Але от уявіть, ну приїздить на гастролі до нас, ну я знаю, там Монсеррат Кабальє, от, чи там і не треба Карерас, і на афішах написано «Заслужена артистка Іспанії» чи «Народний артист Іспанії». Що це йому чи їй дає? І що це дає глядачеві? Нічого. От. І по-друге, є тут такий, знаєте, підтекст. Тобто заслужений хто дає? Влада. Значить, заслужив ти у кого? Влади. Коли нашій газеті було 5 років, то мені і моїй дочці, яка зараз очолює вже замість мене головний редактор газети «Дзеркало тижня», нам запропонували заслужених журналістів, от, але ми відмовилися. От. Але разом з тим, якщо людина хоче, у нас в нашій редакції 10 заслужених журналістів. Тут ще такий цікавий восьмий пункт, я подивилася, стосовно редакційної обробки матеріалів, заголовків, яка не повинна фальсифікувати зміст. А сьогодні людина, зважаючи на величезний обсяг інформації, який вона отримує, досить часто по заголовках робить висновки. Немає вона часу розкрити, десь потім розкриє. І заголовки часто є протилежними змісту матеріалу. Але як припинити цю практику? От воно є в пункті, а як реально це зробити? Ну, зрештою, це, крім усього, стосується редакційної політики. Ви розумієте, що в ідеалі кожна редакція має мати і статут, і положення, значить, про редакційну політику. Підписане і засновником, і видавцем, і творчим колективом. І там уже розробляються певні критерії, певні вимоги, більш детальні, ніж в етичному кодексі українського журналіста. Там конкретизація більш-менш іде така. От. Деякі редакції, вони нам передають, так би мовити, на збереження свої, значить, ці положення про редакційну політику, то там це положення, це ціла тека. От. Ну і не можна сказати, не розглядаючи кожен конкретний випадок, чим керувалися, ставлячи такий заголовок. От, ну, скоріше всього, тим, щоб якось заманити читача, звернути увагу на матеріал. А те, що він часто не відповідає контенту,
От, ну, це вже, так би мовити, на совість. От нинішнього року з'явилося багато новел в законодавстві стосовно захисту приватної інформації і приватного життя. І його або відверто ігнорують засоби масової інформації, або, навпаки, чиновники, спілкуючись із журналістами, посилаються на них і взагалі ні на що не відповідають, незважаючи на те, що вони є на своїй посаді, інформація суспільно важливою. От що робити, щоб уникнути цих кранчів? Ви знаєте, я сам, коли був прийнятий цей закон, я сам, звичайно, трохи жахнувся, як працювати. От. Але потім вийшли роз'яснення, що не всі положення цього закону розповсюджуються на журналістів. От. І журналістська діяльність – це дещо інакше, ніж звичайних громадян. От. І є, звичайно, і до цього часу певні колізії юридичні. От. І сподіваємося, що спільно з НСЖУ ми якось це спробуємо залагодити. Зрештою, у журналістів в Верховній Раді є своє лобі, от, які теж були, у всякому разі, журналістами. Ну, от, і сподіваємося, що це вирішиться, але у всякому разі це не може розповсюджуватися на журналістів, бо тоді треба просто згортати цю діяльність. От, бо ви не зможете здобути якусь інформацію, яка цікава і значуща для суспільства. От, будь посилатися, от закон, і ви втручаєтесь в моє приватне життя. От, і так далі. Тобто не все так погано на нашому полі журналістському. Треба просто керуватися суспільним інтересом. Правильно, так? Не все так добре, але й не все так погано. Так. Ну ось, разом із приходом до нас європейські стандарти журналістики, бо вони таки дійшли до України, і прийшло таке поняття, як збалансованість інформації. Так. Почали подавати обов'язково всі сторони. Це, з одного боку, добре, а з іншого, мабуть, чогось бракувало, тому що з'явилися блоги, і від журналіста досить часто хочуть почути судження, особливо від журналіста, який заслуговує вже на те, щоб якісь висновки зробити. От як витримати тут... Знаєте, нині точиться доволі така гостра дискусія, чи блогерів вважати журналістами, чи ні. Але журналісти бувають блогерами. Бувають і письменники, і чиновники, і от блогерами буває. От, але, взагалі, знаєте, в деяких країнах Заходу існує таке положення – кого вважати журналістом. Якщо 51% твого річного заробітку становлять, значить, надходження від журналістської діяльності, твоєї творчої і так далі, ти журналіст. Якщо менше, то ти блогер, ти любитель і так далі. От. Хоча, якщо ради об'єктивності, можна сказати, що зустрічаються блогери, які пишуть і талановитіше, і гостріше чималої кількості журналістів. От. Коли це робиться, знаєте, за натхненням, а не за обов'язком, можливо, це накладає відбиток. Володимир Павлович, а я знаю, що ви разом із тим, коли очолили комісію журналістської етики, так, ви очолили ще і комісію з біоетики. Я не очолював. Комісію з біоетики очолює академік Кундієв. От, директор Інституту екогігієни, от, гігієни праці. О, а я членом комісії був біоетики. От, це було ще за прем'єрства, ну, давно. Було і там стояв у постанові рядок «за згодою». Формально згоди я не давав, я не вважаю себе, знаєте, фахівцем в біоетиці. От. Інша річ, що певною мірою це якось стосується моєї діяльності. Чому? Тому що коли ми розглядаємо питання щодо матеріалів про етичність дій лікарів, там, вчених, біологів і так далі, то тут мимоволі
мимохідь хочеться, не хочеться, а потрібно хоч якось в чомусь розбиратися. Я до чого веду, тому що ось зараз я пригадала тему, яка у нас періодично виникає впродовж року, і вона стосується бездомних тварин. В суспільстві страшенно нехороша склалася ситуація з цим, тому що їх все більше є, їх періодично труять, я підозрюю, що це роблять комунальні господарства, але вони не признаються, вони за законом не можуть цього робити. І навіть деякі люди просто стріляють там з травматиків. І з одного боку не можна так безконтрольно розводити, з іншого немає там коштів. А як подавати інформацію журналістам, коли вони виходять на вулицю і 70% людей кажуть, їх так багато, треба стріляти. А це абсолютно не в'яжеться із нормами, із законодавством українським. Буквально днями я на одному з телеканалів побачив сюжет, інформацію про те, що якийсь з столиць, там собака покусав чи загриз навіть дитину, і мер чи прем'єр дав вказівку знищити. Просто за один день це питання було вирішено. І ніхто не розбирався, чому це стало. І ніхто не розбирався, і так далі. Шлях до демократичний, так би мовити, і моральний шлях до вирішення цієї проблеми, він досить довгий. Бо в основі що лежить? Безвідповідальність. Безвідповідальність тих, хто оцих цуценят викидає на вулицю, скажімо, їх вже не обходить, що там буде надалі і так далі. А там вони множаться і множаться. І разом з тим і певною мірою безвідповідальність, скажімо так, і комунальних служб щодо боротьби з цим. Тому що дійсно стерилізація там чи якісь інші заходи, і потім та доходить навіть до того, що от люди їдуть у відпустку і все, а прилаштувати свого вірного друга нікуди, і вірний друг опиняється на вулиці. А оці от створення таких, я знаю, притулків. Я так досить довго вас підводжу до теми, чи має право журналіст, захищаючи, можливо, чи законодавство, чи якісь моральні норми, іти всупереч суспільної думки, яка сформувалась на цій території? Звичайно. Звичайно, я вважаю, що досить часто буває просто навіть необхідно відкрити очі суспільству, щоб воно глянуло на себе трохи збоку і дало оцінку собі. Взагалі, чи нормальною є ситуація, зараз вона є, коли, наприклад, акредитовані Верховній Раді журналісти ще мають отримувати якусь додаткову акредитацію, додаткові дозволи, щоб потрапити на засідання комітетів, коли от такі заслони подвійні створюють? Я вважаю, що це не включене в розрізі етики, це просто порушення положень усіх про журналістську діяльність. Це створення перепон журналістам у виконанні своїх професійних обов'язків. А тут уже, знаєте, кожен як бажає, там, це не законодавець, а чиновник, так він під це й підводить. Можна поставити все, що хочеш. Не пустити журналіста, тому що всі місця зайняті. Заходять дрібненькі чиновники, забивають місця і, вибачте, ми б вас пустили, але ж бачите, місць немає. От і все. Мабуть, останнє запитання, у нас завершується наш ефірний час. Тому от така ситуація, якщо не використані, тут навіть в проєкті кодексу це є, не використані всі інші варіанти, то тоді можна застосовувати не те, що незаконні, там, методи прихованого збору інформації, або без дозволу, там, коли це нібито на початках вимагається. Бо, наприклад, сталася якась екологічна аварія, інформації не дають. І ти пишеш людину, яка не дає на це згоди, ти її все одно записуєш і потім видаєш це в ефір. Чим це от здебільшого завершується для журналістів? Якщо взяти років
10 тому закінчилось би досить сумно. Просто за один день він був би звільнений і все. О. А нині все-таки починають керуватися тим, чим і потрібно керуватися. Громадський суспільний інтерес. Якщо це становить суспільний інтерес, то, звичайно, інша річ, коли, знаєте, бувають ситуації, коли інтерв'юваний каже, а оце я вам скажу, але це off-records, тобто не для запису. Але ви ж сказали. Не для запису. І що? Він сказав, але якщо він сказав off-records, це має бути off-records. От. Але журналіст повинен знайти інше джерело, яке дасть йому таку ж інформацію, але вже без цього застереження off-records. От. І це буде етично. Якщо є можливість записати, отримати відповідь на інформаційний запит і є час для цього матеріалу, чи варто приходити з прихованою камерою до чиновника в кабінет? Ну, якщо є час і ви знайдете якийсь інший спосіб отримати цю інформацію, то це не є категорично бажано. Якщо горить, якщо ви знаєте, що от дуже небажано для міста, чи для країни, чи для там, я знаю, певного мікрорайону подія має відбутися, якщо не сьогодні, то завтра, от, тоді, вибачте, тоді це виправдано. Отже, так чи інакше, це, ми дійшли до думки, що варто керуватися мораллю. І ви сказали про суспільний інтерес. Ну, зрештою, чи з'явиться, коли з'явиться в нас суспільне телебачення? Знов піднімаємо про цю тему, знов піднімають на Верховній Раді. Ви знаєте, мене бентежить навіть не те питання, чи з'явиться, чи не з'явиться, яке воно буде. Ви розумієте? Якщо це зміниться тільки вивіска, от, і воно буде названо суспільним, вибачте, общественне телевидение в Росії існує вже давно. Угу. От. Але воно таке общественне, як я китайський імператор. От, ви розумієте? От цього б я дуже не хотів. Отже, у вас була, я думаю, плідна розмова із нашими рівненськими, тернопільськими, а також волинськими, івано-франківськими журналістами. І це має призвести до того, що кодекс спільний буде ухвалений і буде ухвалено нову прес-карту, яку ми зможемо мати всі журналісти. Я на це дуже сподіваюся. Я хочу сказати, що нам з університетської лави повторюють, що слово може вбити і вилікувати, а тим часом зневіра до слова може вбити суспільство. Сьогодні в нашій програмі йшлося про те, як повернути журналістській роботі високу ступінь довіри суспільства, а це можливо лише тоді, коли люди, котрі працюють в журналістиці, керуватимуться виключно високими морально-етичними настановами і принципами. Моїм співрозмовником був голова комісії журналістської етики Володимир Мостовий. Я дякую вам за розмову. Дякую. На все добре.